она идет с меньшим количеством протеина, без молока, без яйца и готовить 6-7 минут, ну и без глютена. Дмитру Савчуку 28 років. Від народження хворіє фенілкетонурією. Це рідкісна генетична хвороба, при якій не розщепляється певна білкова амінокислота. Людині потрібна спеціальна дієта. Більше 8 грам білку з фенілаланіном на день може при накопиченні ушкодити центральну нервову систему безповоротно. Називаю себе веганом, тому що... Називаю себе веганом, нам не можна навіть молока, там є теж той білок. Не можна м'яса, молочні продукти, рибу, навіть сиру не з'їси, горіхів теж. Навіть овочі, які можна вживати, треба там рахувати кількість білку. Наприклад, картоплю треба їсти по грамам. Не всі це розуміють, часто запитують, чого так. А такі, як я, неохоче йдуть на контакт. Ми інтроверти, закриті, всім не поясниш всього. Гроші на спеціальне лікувальне харчування, яким зараз держава забезпечує пожиттєво, виділяє Міністерство охорони здоров'я України та місцеві бюджети. От ця бутилочка. Пляшечки вистачає на 2-3 дні. Там спеціальні таблетки, ферменти або у вигляді суміші. Я розрахував з лікарем нові норми харчування. Попросив ввести сік спеціальний. Він коштує одна коробка 30 штук, більше 10 тисяч гривень. А ось суміш, одна банка близько 5 тисяч. Все разом коштує на рік 300 тисяч. Все останнє закуповуємо за свій рахунок. Муковісцитоз. Такий діагноз при народженні лікарі поставили Поліні Казаковій. Я часто буваю кашлю. От я пам'ятаю пару разів, коли я кашляла, у мене ж глаза темніли, І син почав в грудях тут боліти. І часто так буває, майже кожен день. Це орфанне спадкове захворювання екзокринної залози. Ця хвороба уражає кістами, легені, потові залози, страждає травна система. Складність в тому, що вона не виліковується. І якщо не приймати препарати, які підтримують всі органи, то якщо не робити постійні інгаляції, щоб відходила слизь з бронхів, з легких, то легкі постійно заповняються слизою і дитина перестає дихати. На лікування Поліни в місяці витрачають близько 40 тисяч гривень. Частину витрат на себе бере держава. Видають кріон і пульмазін. А помимо того, антибіотики, пробіотики, калістін, теж це для інгаляції. Ну там дуже великий перечень лікарств. Це повинно видавати за фінансування ОТГ. В письмі я написала, які препарати мені потрібно, в якій кількості на рік мені треба. Там було це з. Лікарства в місті з харчуванням, спеціалізоване харчування, там ще потрібно, там вийшло 114 тисяч. Виділили вони, сесія була 14 липня. 14 липня вони виділили нам всього лише 28 тисяч. Ну, поки вони не перейшли на лікарню і поки я ще нічого не отримала. На людей з орфанними хворобами держава повинна завжди виділяти гроші. Це одна із перших категорій на розподіл бюджету, говорить виконуючий обов'язки директора управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Олег Бабін. У 2021 році з держбюджету виділили на Миколаївщину близько 15 мільйонів гривень. Інша справа з місцевими бюджетами. Там не завжди є необхідні суми, говорить Олег Бабін. На жаль, на сьогоднішній день поки ще програми внутріобласної немає. У нас був круглий стол на початку року, ми працюємо над цією програмою, але ж вона потрібна. Ми в цю програму хотіли залучити голів ОТГ, тому що сьогодні є децентралізація, там є кошти, вони... Цих дітей небагато, якщо подивитися на території Миколаївської області. Ну, поки що так, вирішуємо. Але ж не всі ОТГ згодні виділяти кошти, бо для одної ОТГ це, скажімо, ну, невелика сума, вони можуть. Друга ОТГ каже, що ми не можемо цього повністю.
В Україні зафіксовані 302 рідкісні хвороби із 3000 відомих в світі. На Миколаївщині таких 17, говорить головна експертка з медичної генетики Миколаївської області Ірина Зінкіна. Без додаткового фінансування орфанні хворі не зможуть забезпечити своє лікування. Занадто дороговартісне, додає Ірина Зінкіна. Орфанне – це сирітське захворювання, вона дуже рідка, не частіше, ніж 1 на 2 тисячі новонароджених дітей. І відкриваються нові нозології, генна діагностика і так далі. Описуються нові синдроми, які можна лікувати, але лікування буде дуже-дуже дороговартісне. На Миколаївщині з рідкісними хворобами проживає 465 дітей та 546 дорослих. Ольга Руда, Василь Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.